Вітаємо вас! Сьогодні на майданчику розширеного варіанту програми «Спорт» ми поговоримо про цікавий вид, де спортсмену треба поєднувати гнучкість і силу, а також спритність та витримку. Мова у нас піде про вільну боротьбу, а проведуть цей ефір для вас Василь та Ірина Полотай. Ну і сьогоднішня наша гостя – чудова спортсменка, котра на останньому чемпіонаті світу створила справжній фурор у 2013 році у Будапешті. Вона завоювала золоту нагороду. Хто це? Дивіться традиційно у нашій візитці. Аліна Махиня – українська борчиня вільного стилю. Виступає у вазі до 67 кілограмів. Чемпіонка світу 2013 року у Будапешті. Чемпіонка Європи 2013 року у Тбілісі. Переможниця юнацького чемпіонату світу 2009 року в Анкарі. Неодноразова чемпіонка України. Отож, сьогодні у нас в гостях чемпіонка світу з вільної боротьби Аліна Махиня, чемпіонка 2013 року, котра в Будапешті на чемпіонаті світу завоювала для нашої команди золоту нагороду. Доброго вечора вам. Здравствуйте. Вітаємо вас. До речі, цей чемпіонат світу був доволі успішним для української збірної. Україна з Будапешта привезла 4 нагороди – це 2 золота, срібло та бронзу. І, в принципі, зайняла, здається, 4 місце в загальнокомандному заліку. Доволі високе, так, Аліна? Да. Как бы из европейских стран мы выступили лучше всего. Как бы в Европе мы остались лучшими, а как бы ну, уступили только мировым лидерам. Это Японии, Канаде, по-моему, и, по-моему, Америка. Окрім вашого золота, було ще золото в чоловічій команді. Ібрагім Алдато у вазі до 84 кілограмів завоював золоту нагороду. Срібло було в Олена Засєєва, якщо я не помиляюся, вже до 120 кілограмів. І ще є бронза. У нас це Павло Олійник, вага до 96 кілограмів. Але чоловічій баталії в нас буде присвячена цьому окрема програма. Ну а сьогодні в нас чудова представниця цього чудового виду спорту. Тож, Ірино, тобі і ініціатива. Виходь на килим. Давай, Аліна, от перше питання хочу запитати. З чемпіонату світу вже трошечки пройшло часу. От як воно живеться в статусі чемпіонки світу? Знаєте, от я коли приїхала з чемпіонату світу, мені всі сказали, ти розумієш, що ти зробила? Ти розумієш, чого ти добилась? Я говорю, мені, ну не знаю, мені, звісно, дуже приємно, як би, то, що ті труди, та робота, яку ми вложили, ті всі збори, як би, сили, ну, вся ця робота, що це, ну, воплотилось в цей результат. Ну, як би, там що... Звезд неба я не хватаю, и, в принципе, не знаю, у меня есть, ну, еще, как бы, ступеньки, которым я хочу добиться, и это не мой предел, поэтому для меня это как, ну, не знаю, как что-то такое, что должно было случиться, и все. Є така думка цікава, така вона гуляє трішечки так закоулками вільної боротьби, особливо жіночої, що у вас доволі такий специфічний, такий дуже цікавий стиль боротьби, це правда? Да, мені всі це говорять, що я борюсь дуже нестандартно і як би, ну, чувствую положення, чувствую різні там моменты, где можно поймать, подловить, как бы у меня нету такой четкой, допустим, какой-то технической борьбы, что вот я выйду какой-то определенный прием. Я всегда борюсь от ситуации, но моим соперницам это всегда очень не нравится. Некомфортно. Да, некомфортно им со мной бороться, поэтому многие боятся, многим не нравится, но она такая, какая и есть. А, до речі, про суперниці. Пролити нам трошки світло на жіночу вільну боротьбу, щоб і ми, і наші глядачі це розуміли. З ким ви боретеся? Хто ваші основні суперниці у світі? А, ну, в мірі, як би, ну, лідерами вважаються там японки, китаянки, монголки, Канада, Америка, от, ну, і, ну, в принципі, Росія теж дуже, ну, сильна. И с каждым годом, ну, как бы этот вид спорта становится более популярным, и в каждый, ну, каждый год вот, до, ну, приезжающая конкуренция все больше и больше. Начинают бороться такие страны, которые там раньше никогда не боролись и, ну, очень хорошие результаты показывают. Поэтому, ну, все меняется, все быстро течет, тем более у нас как бы вид спорта не имеет возрастных каких-то ограничений, и как бы молодежь поджимает, ну, и очень быстро меняются лидеры, поэтому конечно, интересно. Боротись до 40 років можно, чи? Да, ну не до 40 лет, но вот, допустим, капитан нашей сборной, Бурмистрова Екатерина, ей 34, вот, она до сих пор выступает, у нее дочке 8, по-моему, или 9 лет уже, как бы, ну, до сих пор в спорте. Как бы, ну, вот, и многие представительницы, та же самая, вот мы с вами говорили, Саори Йошида, ей тоже, по-моему, до 35 лет уже и до сих пор выступает. Поэтому как бы предел, ну, в возрасте только
Позволяє здоров'я, борися. Ісаорі Йошида – це одна з найтитулованіших спортсменок у вашому виді спорту. Здається, у неї, я боюся помилитися, але здається, це 11 титулів чемпіонки світу та триразова вона точно володарка медалей на Олімпійських іграх. Це можу сказати з того, що, власне кажучи, знаю про неї. Це вага до 55 кілограмів. Так. Ну що ж, давайте подивимось ближче, підійдемо, скажімо так, до того, як ви здобували ось цю нагороду. Напевне, поки що найбільш важливе у вашому житті золото останнього чемпіонату світу. Я думаю, це поки найвища нагорода, так у вас? Так, поки так. Да. Отож, у вас сітка. Білоруська Галина Левченко, потім Латвійка Лаура Скужина, німкеня Аліна Фокін. І в одній другій фіналі ви зустрілися вже з представницею серйозної такої школи японської боротьби. Це Сара Дос. Вона, до речі, була призеркою чи навіть переможницею універсіаді в Казані. Да, я в Казані тоді стала третій, але ми з нею в сітці не сошлись. Я проіграла за вихід фіналу монгольської спортсменки. Вот. Я тоді зайняла третє місце, а зараз Вот интересная тенденция с девочками, с которыми я боролась за выход в финал. И в финале я до этого им двоим проиграла. Ну, на предыдущих соревнованиях. Вот тоже это японки. Я проиграла в Токио. У нас был Кубок мира. Это командные соревнования. 8 сильнейших команд приезжают, и стенка на стенку мы боремся. Ой, який такий цікавий термін «стінка на стінку», так чимось, знаєте, не... Є такий термін, да, ну, да, «стінка на стінку» – це коли ми, як би, проти, допустим, ми... Вот мы команда Украины против команды Японии, и каждая весовая категория между собой борется. И у нас получается 7 весовых категорий, и как бы та команда, которая больше одержала побед, проходит дальше. Вот. И как бы мы встретились в первой же встрече с, с представительницами Японии, ну, в Японии, с японками, и как бы, конечно, судили. Зал за Украину вболевал, звичайно. Да, да, как бы, и просто, ну, я там провела техническое действие, его не оценили. Вот, я тренеру сказала, чтобы он выкинул протест, кирпич так называемый. Вот, он мне сказал, говорит, ты думаешь, говорит, в Японии с японкой тебе, говорит, пересмотрят решение, и все, и как бы, ну, ну так, проиграла, да, ну, расстроилась, но вот. Ну, це стінка на стінку, це, так розумію, ні на Олімпійських іграх, звичайно, ні на чемпіонатах світу такого немає. Це більше шоу, такий маркетинговий хід для таких от різних змагань, куди запрошують сильні збірні, так? Да, ну, це як би популяризація, звісно, йде, то, що сильніші команди, там, сильніші в світі, ну, как бы очень красиво происходят эти соревнования, очень зрелищно, эмоционально. И когда, конечно, команда на команду, там, ну, друг за друга болеешь, понимаешь, что от каждого зависит, ну, пройдет, будет ли команда бороться дальше. Это уже не индивидуальный, а командный вид спорта получается. Поэтому совсем по-другому там. Но индивидуально это, конечно, уже все зависит от тебя. И как ты отборешься, так идешь ты дальше или нет. Ну, я так дивлюся, Вася так про стінку на стінку запитувати. Я бачу, уява вже намалювала такі розбірки на районі, стінка на стінку. Знаєш, тут в боротьбі вільній воно все відбувається цивілізовано. Да. Давайте трошки повернемося до чемпіонату світу. Яка сутичка для вас була найскладнішою? До речі, Василю, ти не сказав, що до півфіналу ми добралися, там була японка, а у фіналі Аліна зустрічалася з канадкою Стейсі Анакою. От яка з цієї твоєї сітки, яка суперниця була найскладнішою? Знаете, самая тяжелая схватка у меня получилась вторая с латышкой, потому что я допустила очень много ошибок, и, в принципе, схватку, которую я, ну, должна была легко выиграть, я выиграла еле-еле 5-4, ну, с учетом. И плюс, что я еще сама не легла на, ну, туше, как бы попала в опасное положение, и я понимаю, что если я сейчас лягу, то это все, как бы... Ну, то у меня еще есть такое в карьере. А, я уже це в партер, я так розумію, так? Это уже на мосту. Это уже все. Это Скільки уже... термінів таких цікавих? Да. Это уже когда... Ну, у нас же чистая победа – это положить соперника на лопатки. Да, вот. И как бы я оказалась в опасном положении, это когда ты стоишь уже на мосту, и у меня сразу перед глазами куча разных фрагментов, в голове куча мыслей. Думаю, я ж никогда не проигрывала, ну, за свою карьеру никогда чисто не проигрывала схватки, ну, именно на туше. Поэтому, как бы, для меня это уже было дело... А тут якась Лаура Скужина, Латвійка, чемпіонат світу, до якої готувалась, дело так? Дело принципа было, ну, как бы, уйти. Ну, слава Богу, что ушла и собралась, провела в конце атаку и 5-4, ну, вымучила это. И уже потом как-то пошли легче схватки, ну... Получались броски и чистые победы, поэтому
как бы легче было. Ну, финал для вас, наверное, складнейший, я так разумею, был. Знаете, сложнее, наверное, в психологическом плане. Вот, ну, как бы ты понимаешь эту ответственность, которая лежит на твоих плечах, ты, ну, как бы и тренера, и вот у них уже, как бы, я надежда, что, ну, и мне и самой, конечно, хочется. Но вот эти, наверное, этот чемпионат мира, это первые такие соревнования, которые для меня были вот легкие в психологическом плане. И у меня как-то не было мандража предстартового, не было. Я как-то легко выходила на схватки, и ну, просто выходила бороться. И мне даже вот перед финалом я, ну, там моя соперница, канадка, разминается, там все, там уже 30 раз вспотела, остыла. Я сижу спокойно, мне тренер говорит, ты, говорит, разминаться будешь? Я говорю, ну да, за 15 минут до схватки скажите мне, я говорю, разомнусь. Зарядочку так зарублю. Да. Он, я уже там разминаюсь, он говорит, давай, говорит, ноги позащищай. Я смотрю на него, говорю, вы думаете, поможет? А он смеется, говорит, конечно, поможет. Я говорю, это значит, перед смертью не надышишься. Ну, говорит, я уже как будет, так и будет, поэтому... Ну, в вашому виді спорту фінал, по суті, програти – це, можна сказати, як весь чемпіонат, тому що друге місце в індивідуальних видах спорту – це фактично програш, завжди з тим асоціюється. Та не тільки, навіть в командах, якщо розібратися. Краще зайняти, багато кажуть, третє – бронзу, але ти виграв, аніж поступитися вже в сутрісті свого життя. Ну, кстати, от, це теж є таке, ну, що... Много спортсменов, и как бы лучше, допустим, когда ты борешься за третье место, и ты становишься чемпионом, но ты как бы, ну ты выиграл, ты стал третий, или когда ты проигрываешь, становишься второй, ну, неприятно, конечно, вот, поэтому многие так думают. Но вот у меня, я когда ехала на этот чемпионат мира, я до этого два раза выступала по-взрослому на чемпионат мира, два раза становилась пятая. Это пятое место для меня как... Не знаю, в шаге от пьедестала останавливаться. И я вот сейчас ехала и думаю, единственное, только чтобы за, за третье-пятое место не бороться. Мне надо в финал по-любому. Я думаю, это я так боялась, если я думаю, третий раз стану пятое. А вы, от, до речі, трішечки перебив, ви продовжуєте думку. А давайте подивимося, як ви боролися в фіналі, в самі кульмінаційні от, моменти. Давайте. Зараз у нас є такі от можливості. Посмотрим. Ви там, я так розумію, достроково перемогли, так? Да. Розповідайте, що ж там відбувалось таке? Ну, от, я думала розвернутися, програти бал. Тут мені головний тренер Володимир Євгенійович Івонов кричить, тяни на обратний. От я тяну, і как бы, вона мені ставила руку, і все, я зафіксувала положення. Звісно, я навіть не чекала, що з такого ну, положення я так легко держу победу, ну, от. А тут, я так розумію, вот. Певний час треба було утримати, так? Да, ну, как бы, вот, и там у меня уже пошли эмоции, я уже не понимаю, что со мной произошло. Я чемпионка мира, и как-то и хай слезы... весь світ зачекає, да? Да, и как бы слезы, все, главный тренер там поздравляет, дал мне украинский флаг. Ну, это, конечно, ну, эти... Я и плачу, и радуюсь, и, не знаю, сразу... Ну, такі відчуття, звісно, їх не передати. Я от дивлюся, коліно затайповане. Була якась травма чи що? Да, ну, така, звісно, случилась зі мною дуже цікава ситуація. Я коли дивилася фінали Засієва і Алдатова, вот, на трибунах упала со ступенек. Перед своим финалом, да? Да. Ну, не перед своим финалом, перед днем, когда я должна была взвешиваться. Вот, и травмировала ногу. Ну, очень сильно ударилась, как бы колено болело настолько, что я уже, наверное, думала, что я не буду выступать. И как бы доктор, ну, сделал все возможное и невозможное, и как бы и там и лед, и я целую ночь держала, чтобы только там заморозить, чтобы... Я уже доктору говорю, давайте заморозим, чтобы я его не чувствовала вообще, это колено. Но он говорит, нет, мы, говорит, тебе его сделаем, тейп наложили, все. И как бы на коленник это мне дала девочка, которая борется в 55 килограмм, то есть ее нога и моя нога там еле впихнули. Но, слава богу, за все схватки, за 5 схваток никто даже ну, близко не приблизился к этой ноге. И, ну, слава богу. То я так дивлюся, вас ми взнаємо сенсацію. Ви здобули своє золото через не можу, через біль, я так розумію, а не просто так. Да, как бы, конечно, пришлось потерпеть чуть-чуть, но болело, но что не сделаешь ради страны, да.
Це спорт, це, знаєте, через біль, через не можу до перемог. Це якраз от характеризує не просто спортсмена, а характеризує чемпіона, того, хто дійсно хоче досягнути мети. В багатьох протоколах, ну, ми шукали матеріал, ми готувалися до програми, вас можна знайти за подвійним прізвищем. Не Аліна Махиня, а Аліна Махиня-Стадник. От мені відразу йде асоціація в голову, що в українських спортивних колах, у колах боротьби це прізвище досить відоме, адже Андрій Стадник – це володар срібної нагороди Олімпіади в Пекіні, а його дружина Марія Стадник, вона здобула бронзу у Пекіні, а в Лондоні вона була срібною призеркою. От я не думаю, що це подвійне ваше прізвище, це збіг, я думаю, що маєте певне відношення. Ну, мало відношення. Я була замужем за молодшим братом Андрія Стадника, ну, зараз так ми розсталися, і зараз я під своєю фамілією виступаю далі. Ви десь 2,5 роки працювали із своїм, я так розумію, свекром Володимиром Стадником. Він багато що зробив для того, для вашого становлення як спортсменки, і чому ви припинили з ним співпрацю? Ну, как бы они все как бы много чего сделали, и Андрей, и Маша, и как бы и отец их не помогали, очень много информации, очень много как бы и в техническом плане я им очень благодарна. Ну, как бы в связи с тем, что, ну, как бы так стало, что мы, да, разошлись, поэтому, ну, пришлось поменять и тренера, и все. Ну, ничего, это все, что не делается, все к лучшему, и поэтому... А с кем вы зараз працюете, где тренуетесь трошки? Расскажите нам про це. Сейчас я тренируюсь в Киеве, вот, тренируюсь у Тараса Владимировича, у Григория Владимировича Данька. Вот. И это тренер, моими тренерами считается мой первый тренер, Белоконь Игорь Дмитриевич, и Паникар Александр Витальевич. Вот. Поэтому меня просто взяли в спортивный клуб «Эпицентр», и как бы настояли на том, чтобы я тренировалась и жила в Киеве. Поэтому я сейчас здесь. До речі, Марія Стадник, от ми зачепили її тему, вона, наскільки я знаю, виступала за Україну, потім за Азербайджан. З певних причин вона боролася в ваговій категорії, де Ірина Мерлені була, і конкуренція була настільки серйозна, що вона поміняла громадянство. Ходили чутки, що ви теж могли після цього чемпіонату світу поїхати в Азербайджан, це правда? Да, как бы мне сделали предложение, это предложение было в стадии как бы рассмотрения, но я уже узнавала из интернета, что я уже перешла, и что я уже там, и как бы еще написали. Но как бы я это предложение рассматривала, но как бы мне сделали хорошее предложение здесь, в Украине, и нет предпосылок, ну, как бы менять что-то. Поэтому я остаюсь в Украине и буду здесь тренироваться. Ну, предложение было, но, я не знаю, мне как-то... Но гарно финансово, материально, чи... Да, ну, как бы, ну... Все как бы в материальном плане, просто и финансирование, зарплаты, премиальные, как бы все знают, что Азербайджан это как бы очень спонсируется, потому что, ну, президент Азербайджана является главным спонсором этого вида спорта, это у них национальный вид спорта борьба, поэтому, конечно, там очень, ну, ну, пан Алієв взагалі, я знаю, і бокс полюбляє, і види, єдиноборства різні, і боротьба особливо він дуже полюбляє. Да, поэтому, как бы, ну, не знаю, мне как-то Украина роднее. Конечно, хочется на родине, не хотелось бы менять что-то. Ну и, слава богу, после чемпионата мира сделали хорошее предложение. И как бы, ну, нет смысла менять тоже. Меня тут все устраивает. Та й рідні ближче, і звичніше. Так? Ну, да. Я знаю, що ще була там, принаймні те, що ширилося у ЗМІ, що от якраз азербайджанська сторона, вона не хотіла, щоб ви виступали на цьому чемпіонаті світу. Там, я так розумію, з часом якось термінами зв'язано, що ви можете представляти їхню країну, да, на інших, да, змаганнях. Да, так? Да. Они, как бы, ну, мені, как бы, самое главное условие було поставлено, вот, щоб я не выступала на этом чемпионате мира. Ну, просто я понимала, какую я сделала, ну, колоссальную просто работу, я просто не могла не поехать. Ну, то есть, я не знаю, наверное, если бы я, наверное, даже ту ногу сломала, там я бы с поломанной ногой боролась, потому что сколько было вложено труда, сколько было вложено разных, ну, и сил, и я не знаю, это просто... Я просто, ну, знала, що повинна була боротися на цьому чемпіонаті міра. Ну, як моя інтуїція мене не підвела, слава Богу. Поэтому... Десь Азербайджан міг у нас, я так розумію, він відчував, що ви медаль маєте там зачепити. Да, і все робили для того, аби вона поїхала в Азербайджан, так? Може бути, але, ну, я не думаю. Тому в моєму весі, як би, азербайджанка не є там сильною, ну, як би, конкуренткою на мировому рівні. Тому
Я не думаю, что у них было это в планах. Просто, я думаю, они хотели себе приобрести в команду сильного спортсмена. В принципе, как они это делают, часто покупают спортсменов, хороших спортсменов, и нет своих, поэтому если позволяет финансирование, почему бы нет, как бы. Ваша вага, наскільки я знаю, вона не входила до олімпійської категорії. Тобто ви в цій вазі не мали права виступати на Олімпійських іграх, так? Да. Как бы наш вид спорта делился на олімпійські, неолімпійські категорії, 4 олімпійських, 3 неолімпійських. Но вот сейчас после этого чемпионата мира как бы у нас уже поменяли правила в вольной борьбе и сказали, что этот вид спорта женский очень развивается и очень с каждым годом все больше конкуренция и хотят все-таки сделать больше категорий, уже будет 6 олимпийских категорий и так же само у мужчин. У них было по 7, теперь и в греко-римской, и в вольной борьбе будет по 6 категорий, и уже в женской борьбе будет 6 олимпийских категорий. Поэтому со следующего олимпийского цикла я уже думаю... Олимпиада. Тобто на Ріо вже є плани, підготовки. На лижах вже стою, чемодан забрав в Ріо. Це дуже добре. Боротьбу ж, до речі, її повернули в олімпійські види. Була сесія МОКу 125, там вже обирали і президента Міжнародного олімпійського комітету, там вже у нас був свій представник у кандидати Сергій Бубко, який очолює український комітет. І тоді ж саме повернули боротьбу поміж претендентів до олімпійських видів. От щось поміняли задля того, щоб повернути вид спорту в олімпійську сім'ю? Що у вас змінилося? Звісно, ми коли узнали, що боротьбу хочуть виключити з олімпійської програми, у всіх був шок, мабуть. Ми просто не могли зрозуміти, як, тому що це один із найперших видів спорту, з яких починалося олімпійське движення. І тут на тебе. И еще в конкуренцию поставили с бейсболом и сквошем. Я, конечно... С древней Греции зароджувалось все с боротьбы, а тут сквош, так? А тут сквош, да. С ракеткой об стенку давайте. Я понимаю, у каждого свои виды интересы. Там кому-то нравится это, кому-то нравится футбол, кому-то борьба. Это уже традиционный, наверное, вид спорта, но... Конечно, сразу же задумались, потому что борьба стала немножко незрелищная. Были такие правила, клинчи, то есть много, схватки выигрывались без атак, просто достали клинч, ты взял ногу. Все сводилось, все к лотерее, повезет, не повезет. Или там, конечно, много говорилось о том, что покупаются, что подкупаются судьи, что ты там выходишь, что же знаешь, что тебе достанут, там, что только... синие шарики лежат в этом, это же нельзя посмотреть, или только красные, это же никто никак не проверит, поэтому сейчас это убрали, и получается борцы, которые борются, которые делают атаки, которые активны, они приветствуются, это судьи, за пассив наказывают сейчас, с одной стороны, это и хорошо, и плохо, но все равно поменяли правила, борьба стала зрелищной, много стали атаковать, все поняли, что стоять нет смысла, нужно делать же все-таки приемы, поэтому счет схваток заканчивался то одним баллом, а сейчас 12-15, такие динамики каскад додало, приемов, да, это динамика, и, то есть ты выигрываешь, и в один момент может все поменяться, поэтому... А чому, власне, боротьба? От так, на завершення нашої програми. Чому саме оцей вид спорту, він то жіночий, ми бачимо як, але все-таки дуже багато хто з батьків думає, дівчинка віддавати у боротьбу. Як це вийшло взагалі, розкажіть? Це теж така смішна історія. Я взагалі займалася танцями. Де танці, боротьба, в принципі, це... Та ті ж танці, тільки з елементами падіння. Займалася танцями, але закрили кружок в школі і... Я маму просила, слезно умоляла, отпусти меня, я буду ездить. Мама говорит, нет, маленькая, поздно возвращаться. Пойдешь в 5 класс, куда захочешь, туда и запишешься. Я говорю, хорошо. Приходит 5 класс, пришли делать тренера набор. Борьба и мальчиков, и девочек. Я думаю, какая борьба? Нет. Пришла моя подружка, мы дружили, она говорит, идем, говорит, борьбу открывают, сильные будем, драться научимся. Я говорю, да, идем. И представления не было. И вот так вот пошла, попробовала, понравилось. Тренер показал какой-то прием на тренировке. У меня чисто случайно, наверное, он получился. Меня через 2 недели повезли на соревнования. Я проиграла, конечно, расстроилась ужасно. Как-то так вот с детства у меня немножко было. Хотелось все время побеждать. Потом где-то через месяц были 2-е соревнования, и по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Ви знаєте, така тенденція вимальовується. Попередня наша співрозмовниця от займалася танцями, стала чемпіонкою світу по фехтуванню. Зараз ви займалися танцями, чемпіонка світу з боротьби. Я так розумію, всі, хто хоче стати чемпіоном світу, особливо в індивідуальних видах спорту, просимо до... Вчора тільки смотрели відео про Василя Ломаченка, вот. И он тоже занимался танцами. Да. Это залог успеха, это танцы, поэтому... Ось так. Ну, ви бачите, що в нас доволі така хороша танцівниця, яка стала чемпіонкою світу з вільної боротьби. Аліна Махиня була сьогодні у нас у студії. Дуже дякуємо, що завітали, дуже дякуємо, що трішки відкрили завісу таємниць вільної боротьби. Дякую, що запросили. Ми будемо з вами прощатися на цій мажорній ноті. Цікава тенденція, дійсно, Україна втратила багатьох танцюристів, але в їхній особі побачила багатьох відомих спортсменів, які приносять їй медалі. На цій мажорній ноті ми закінчуємо нашу програму, провели її для вас. Василь Полетай та Ірина Полетай. Дивіться розширений варіант спорту на ТВ по понеділках та п'ятницях. На все добре. На все добре.